Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів ЮА «Українське радіо Кропивницький» та глядачів телеканалу ЮА «Кропивницький». В ефірі програма «Радіо День», в студії працює Кирило Поліщук. Всередині листопада Кіровоградський обласний краєзнавчий музей вперше долучився до урочистої події спецпогашення художньої марки «Марко Кропивницький. 180 років від дня народження», яка була створена на честь видатного драматурга, театрального режисера та актора, одного із засновників українського професійного театру. Про це йдеться на фейсбук-сторінці музею. Саме про це спецпогашення марки, також про інші заходи та взагалі діяльність музею в умовах пандемії ми поговоримо сьогодні в ефірі «Радіо Дня» із гостею студії, директоркою обласного краєзнавчого музею Іриною Смаглюк. Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Отже, почнемо із цього заходу, який відбувся нещодавно. Ювілейна марка Марка Кропивницького. Як пройшов цей захід? Ну і що взагалі означає ось це спецпогашення марки? Захід пройшов на нашій базі, на базі краєзнавчого музею. Захід проводила Укрпошта. Це їх захід, вони звернулися до нас, тільки що ми виступили як на нашій території, скажімо так. Марка дійсно присвячена 180-річчю від дня народження Марка Лукича Кропивницького. Вони знали, в нас є відділ, меморіальний музей Марка Лукича Кропивницького, це є відділ нашого краєзнавчого музею. Ось, і тому вони звернулися до нас з приводом проведення такого заходу. Заход, саме спецпогашення, ви бачили, було відео, як знімалося, воно відбувається проставленням спеціального штампеля, підписами учасників спецпогашення. І потім ця марка, вона подалі використовується в роботі. Вони нам подарували її для нашого музею, для експонування в нашому музеї, в нашому музеї і в відділі меморіальному музею Марка Лукича Кропивницького. Тобто, дійсно вперше був такий захід, у нас не було такої ще практики, захід був урочистий, наскільки це можливо, зацікавлені особи також були, філателісти і інші. Тобто можна також відвідати музей, побачити цю марку, і вона також буде функціонувати в пошті, вона як ювілейна, проте вона буде в роботі, так. Тому хто ще відправляє паперові листи, той ще може цю марку придбати, може наклеїти на конверт, або для тих, хто збирає, наприклад, марки, тобто так, вона буде... Так, дійсно, для тих, хто збирає цю марку, вона дійсно має цінність, велику цінність, тому що вона присвячена і ювілею, і такому знаному діячу, ім'я якого носить наше місце Марка Лукича Кропивницького. Ось. А і в нашому, дійсно, музеї можна буде побачити, в нашій експозиції, в експозиції меморіального музею також можна побачити буде цю марку. Окрім цього заходу, у вас також в листопаді відбувалося, наприкінці жовтня, в листопаді відбувалися також різноманітні заходи. Можемо про них проговорити також, що відбувалося. Наприклад, можемо почати із презентації книги Ніни Бабанської про її батька, колекціонера та дослідника Ігоря Бабанського. Як відбувалася ця презентація книги і, власне, про Ігоря Бабанського, чи в краєзнавчому музеї, так як він колекціонером був, чи є експонати? Звичайно, в нас є експонати Ігоря Бабанського, ми тісно співпрацюємо з його донькою, і навіть зараз вона не зупиняється, сьогодні вона зверталася знову до нас, як до музею, з проханням написати листа зі зверненням знову до департаменту екології з продовженням друкування інших книг золотими стежками Кіровоградщини і на наступні випуски. Тому ця робота триває постійно. Це був такий захід. В жовтні місяці він відбувся. Крім цього, в нас були інші заходи. Наприклад, на початку листопада в нас був такий вже традиційний до Дня української писемності та мови. В нас був традиційний спільна виставка, з яким ми створимо вже декілька років підряд. Це з бібліотекою Чижевського. Це виставка книг з колекції Ільїна. Книги
релігійної тематики. Також на цьому заході в нас виступала Олена Трибуцька, яка поетеса, вона пише вірші, друкує їх також в мережі Фейсбук. Вона нам зачитала свої вірші про мову, про громадянську тематику. Потім сьогодні в нас відбулася презентація онлайн-виставки «До Дня гідності та свободи». Вона називається «Революція гідності. Історичні миті». Ця виставка буде експонуватися до кінця року в нашому музеї. Її можна буде переглянути, і вона дійсна, діюча, можна переглянути в музеї прийти, і можна переглянути також на нашій сторінці Фейсбук. Також буде захід нас до Дня гідності, до Дня жертв Голодоморів, до Дня пам'яті жертв Голодоморів. Ми плануємо виставку, діючу виставку, також її можна буде подивитися онлайн на нашій сторінці у Фейсбук. Цю виставку також. Щодо інших заходів, ми постійно проводимо якісь заходи. Життя музею не зупиняється під час пандемії, хоча я повинна сказати, що з березня 2020 року музей не працює на повну потужність, тому що ми працюємо, як усі, в умовах обмеженнях, в умовах пандемії. Нам заборонені масові заходи, і так вони і не були дозволені на базі наших музеїв, тобто там було не більше 20 чоловік, не більше 25 чоловік, тому ви зараз більше ви так намагаєтеся переходити в онлайн режим, або просто займатися виставковою діяльністю, тобто вже не збирати людей, таким чином ми виходимо більше на виставкову діяльність, ми переходимо в онлайн. Зараз ми оновлюємо нашу сторінку нашого краєзнавчого музею, сторінку самого музею, але активно працюємо на сторінці Фейсбук. Є також наша сторінка в Інстаграмі, де ми постійно виставляємо всі наші заходи, які відбуваються, виставки, таке інше. Також хочу сказати, що співробітники нашого закладу беруть активну участь і в конференціях. Наприклад, була конференція онлайн, також дистанційно онлайн на базі нашого державного архіву. Чотири працівника нашого музею взяли участь в цій конференції. Це науковий співробітник з сектору обліку і збереження пам'яток Владислав Шатковський. Потім з темою щодо Голодомору, яка буде актуальна до Дня пам'яті, виступив Сергій Мілютін, Борис Шевченко, а також був виступ Богдани Бабенко. Вона в нас завідувача відділом нашим меморіальним музеєм Кропивницького. Це пісні у творчості Кропивницького. Це що цих відділів. Також у нас є відділ історії, відділ природи. Ви знаєте, відділ природи нас постійно проводить також онлайн-виставки. Була виставка «До дня метеоролога». Проводяться майстер-класи, і ми започаткували такий, скажімо, теж онлайн-розповідь про експонати в нашому музеї. Тобто, обирається якийсь експонат, робиться опис його, фотографії, не тільки з нашої експозиції, але взагалі з інтернету. Також я бачив на Фейсбуці, наприклад, подорожуємо відділом природи віртуальну, виставка річкову видру. Повідомляється, що це продовжується знайомство із тваринним світом, тобто ви таким чином експонуєте те, що зберігається в музеї або філіях, експонуєте ось таким чином онлайн. Також була віртуальна виставка в форматі слайд-презентації з історії української писемності. Так, вона і в натурі відбулася, її можна було переглянути і в експозиції музею, і так вона була так і онлайн. І також на сторінці Фейсбук, щоб кілька було таких виставок. Танцювальна спадщина нашого краю, яка розповідає про танцювальні ансамблі нашої області, і де були виставлені їхні афіші, фотографії. В такому плані ви ось так
як і всі, переходите в онлайн-режим і продовжуєте працювати зі своїми користувачами. Я нагадаю, що в ефірі Українського радіо Кропивницький та телеканалу UA Кропивницький програма «Радіо День». В студії працює ведучий Кирило Поліщук. Із гостею студії, директоркою Кіровоградського обласного краєзнавчого музею Іриною Смаглюк, говоримо про діяльність краєзнавчого музею, зокрема про його роботу в умовах карантину. Окрім того, сталося ще така подія, яка також впливає на музей, це те, що до 30 листопада уряд запровадив карантин вихідного дня. Згідно цій постанові, у вихідні дні забороняється приймання відвідувачів у закладах громадського харчування, фітнес-центрах, у торгових центрах, а також забороняється робота закладів культури та проведення культурних масових заходів. По всій країні відбувалися протести рестораторів, у Кропивницькому також. Ще знаю, що в нашому місті бібліотеки філії, які працювали по суботах, в них були вихідні, це неділя, понеділок, вони також перенесли робочий день з суботи на понеділок. Яким чином ви адаптувалися? Яке ваше ставлення до цього карантину вихідного дня? Ми виконуємо постанову нашого уряду. Ми закриваємо двері в суботу і в неділю. До цього музей працював суботу і в неділю. У нас був вихідний понеділок. Зараз в умовах такого карантину вихідного дня ми зачинені вихідні дні, але ми працюємо в понеділок. З понеділка по четвер ми працюємо з 8 до 17 години. В п'ятницю ми працюємо з 8 до 16 години. Якщо раніше також ми змінили часи роботи музею, тому що в літній час музей працював з 9 до 18, але зараз це вже пізно зачиняється в такий час. Ми змінюємо графік роботи, виконуємо всі вимоги нашого уряду, держави. Фактично для музею це означає зміна графіку. Проте, якщо говорити про відвідувачів, ось раніше, наприклад, до карантину, або вже під час карантину, але до карантину вихідного дня, то якщо так подивитися по відвідувачах, все-таки було більше у вихідні дні чи в будний день? Звичайно, музеї, як і всі заклади культури, як і інші, страждає від цього, але нікуди не дінеться, пандемія, ми вимушені працювати в умовах такого часу. Звичайно, відвідувачів більше на вихідний день, це не таємниця, але ми намагаємося пристосовуватися до того, до чого є, і все ж таки дійсно боротьба триває, боротьба наша все спільна з коронавірусом, ми це все розуміємо, і тому виконуємо всі вимоги тут. Також мало відбутися у травні міжнародна акція, традиційна, яка відбувається вже багато років, яка має назву «Ніч музеїв». На своїй сторінці у Фейсбук ви написали, що поширення коронавірусної хвороби в Україні внесло свої корективи у роботу багатьох закладів та установ у цьому році, тому традиційної ночі музеїв до Міжнародного дня музеїв у травні не було. Більшість заходів перенесли у віртуальний формат, розмістили у соціальних мережах, а також Міжнародна рада музеїв рекомендувала провести 14-16 листопада. Ось буквально на днях мало відбутися, проте також не відбулось зі зрозумілих причин. Яким чином ви ось скоригували роботу і ось цієї акції «Ніч музеїв»? Я думаю, що коли в квітні місяці приймалося таке рішення, то, мабуть, увесь світ мав надію на те, що пандемія скінчиться швидко, і ми вже до листопада цього року війдемо в звичайний ритм життя. Так, багато різних заходів, так само фестивалів, концертів, концертних турів також переносили, і зараз продовжують переносити. Ми також перенесли Ніч музеїв в цьому році. Якщо буде можливість, звичайно, налагодиться ситуація, нам будуть дозволені всі ці заходи, тому проведемо її традиційно в травні вже 21-го року. Але забезпечити можливість такого дійства в онлайн-режимі нам не вдалося, не вважалося можливим, тому що Ніч музеїв краєзнавчому музеї – це завжди велике дійство. Ми запрошуємо колег, запрошуємо колективи, які виступають. Це
і співають, і танцюють, і грають. Це, ну, це великі колективи. А, насправді так відбувається, да. Багато заходів. Багато заходів. Навіть в музейній локації, в кількох локаціях відбувається одночасно кілька заходів. Тому забезпечити це онлайн, ну, не здалося нам можливим. Це було б зовсім не той формат, не те дійство. Тому ми відмовилися, ну, поки що від проведення цієї акції на цей рік до налагодження ситуації в країні. Коли все налагодиться і будуть можливі нам дозволені масові заходи, то, звичайно, ми повернемося до цієї акції, яка є чудовою. Запросимо всіх і, звичайно, проведемо не тільки Ніч музеїв, а взагалі будемо проводити дуже багато масових заходів. Ви не думали, ось ви сказали, що здалося ось саме провести Ніч музеїв важко чи навіть неможливо, принаймні в такому форматі, як відбувалося раніше, щоб це перенести в онлайн. Інші заходи, не думали проводити їх онлайн, окрім того, що робити лише виставки, наприклад, заходи. Ось нещодавно, наприклад, Луганська бібліотека, я дивився, у них там була зустріч, там було багато різних письменників, також в Zoom-форматі. Ну, ось в такому вигляді вони організували, проте також може мати місце таке. Чи не думали ви в краєзнавчому музеї спроводити такі заходи? Звичайно, думали. 2 грудня в нас планується онлайн-семінар на платформі Zoom для директорів музеїв області. Краєзнавчий музей є методичним центром для музеїв області і кожен рік проводить семінари з актуальних питань діяльності музеїв. В цьому році ми не можемо збирати тут директорів, але ми можемо проводити їх в онлайн-режимі. Через платформу Zoom ми плануємо на 2 грудня, в нас планується проведення такого семінару, і на наступний рік ми зробили підписку, скажімо так, собі на цю платформу на рік, і будемо проводити через Zoom, планувати різноманітні заходи. Це, можливо, і лекції, і конференції. Плануємо збільшити кількість цих конференцій, тому що до цього якось вона проводилася один раз на рік, але ми прийняли рішення, що це, ну, замало, треба постійно проводити спілкування з іншими музеями, тому вважаємо за необхідне розширити кількість цих семінарів і будемо проводити інші заходи на базі Zoom, так, плануємо, звичайно. Ви ось раніше згадали, що краєзнавчий музей є методичним центром для музеїв в області, також літературно-меморіальний музей Марка Кропивницького є філією обласного краєзнавчого музею. Не літературна, меморіальний музей та Марка Кропивницького. Які ще є філії музею, як вони працюють, і як ви з ними загально системно співпрацюєте? Ось ми говорили про заходи, які відбувалися у вас, а ось які заходи відбуваються у них і в якому форматі? Значить, краєзнавчий музей має 2 відділи. Відділ, це вже говорила, меморіальний музей Марка Лукича Кропивницького, який знаходиться на вулиці Кропивницького, 172. Він постійно працюючий. Потім у нас є відділ музей історії українського хореографічного мистецтва. Перший в Україні, єдиний у світі музей, присвячений танцю. Вони працюють на нашій базі, сам музей знаходиться на хуторі Надія. Заповідник музей хутір Надія – це наша філія краєзнавчого музею. Ось музей хореографії знаходиться там територіально, але практично ми працюємо і тут. Наприклад, ви говорили вже, що на Фейсбуці був цілий цикл інформацій і таких, ну, виставок щодо танцю. Танцювальна спадщина нашого краю, вони називалися. Також наші співробітники готують онлайн-виставку до 95-річчя народного артиста Анатолія Кривохижі. Це вона буде відкриватися також в Фейсбуці в грудні цього року. Філія є, як вже я сказала, хутір Надія. Також філією нашою є це історико-архітектурний заповідник
Раївських в селі Разумівці. Потім є нашою філією в селі Арсенівці, це музейно-природний заповідник Табілевичі. І в вересні цього року рішенням обласної ради була створена ще одна філія Чорний Ворон. Вона також територіально знаходиться біля села Разумівки. Постійно намагаємося співпрацювати з філіями, ми тримаємо з ними зв'язок. Вони також сторінка Фейсбук в нас одна єдина. Інформацію ми публікуємо там. Щодо, ну, наприклад, хутора Надії, то там було легше, тому що хутір Надія постійно працював, це територія, це 8 гектар території під відкритим небом, на яких ми не проводили масові заходи, але в нас була достатня кількість відвідувачів. Ну, звичайно, з карантином вихідного дня ми закриваємо і цю нашу філію, ось тому що ми виконуємо постанову уряду, і вони також працюють тільки з понеділка по п'ятницю на цей час. Всі мають свою діяльність, проте ви все-таки координуєтеся і проводите якусь таку одну спільну діяльність, хоча всі займаються також окремо. Ну і на завершення програми в нас залишається буквально 4 хвилини. Ми не можемо не пригадати того, що цього року просто шквал таких ювілеїв, пов'язаних із нашим краєм. Це 180 років Марку Кропивницькому, 175 Івану Тобілевичу Карпенку Карому, 160 Софія Тобілевич, 140 Володимир Винниченко, 165 Володимир Ястребов, який є таким символічним засновником краєзнавчого музею, тому що, як йдеться на вашому офіційному сайті, краєзнавчий музей є спадкоємцем найстарішого музейного закладу міста, створеного у 1883 року викладачем Єлисаветградського земського реального училища Володимиром Ястребовим. Як відбувається відзначення в вашому музеї ось всіх цих видатних подій? Звичайно, краєзнавчий музей завжди приєднується і не обходить увагою всі ці пам'ятні дати. До кожної ми проводимо якісь це або виставки, або статті, або якісь заходи, ну, наскільки зараз це можливо. Наприклад, до 106-річчя Софії Тобілевич була підготовлена стаття нашими співробітниками філії «Хутір Надія». Ось також долучаємося премія, краєзнавча премія імені Володимира Ястребова, яка вже вручається довгий час. Краєзнавчий музей займається підготовкою проведення цієї премії. Не знаю, як, я думаю, що в цьому році воно також це все відбудеться. Потім відбувається урочисте вручення премії. Звичайно, кожна ювілейна дата, вона не проходить поза нашої уваги, ми до кожної ювілейної дати намагаємося підготувати якісь дійство. Не уминаємо її ніколи. Так, не уминаєте. Ну, так. І можна сказати, що у вас в музеї, так як 140-річчя Володимира Винниченка, у вас в музеї містяться експонати, особисті речі і картини Володимира Винниченка. Звичайно. В нас є ціла зала, присвячена Володимиру Винниченку. Це і ми зберігаємо його меморіальні речі, зберігаємо його картини, ми запрошуємо відвідувати на екскурсію, ми проводимо тематичну екскурсію нашими співробітниками з цієї теми. Можна замовити як і оглядову, так можна замовити і тематичну екскурсію, якщо це цікаво, звичайно, є. Дякую вам, дякую, що завітали до нашої студії. Нагадаю, що сьогодні в ефірі Українського радіо Кропивницький та на телеканалі UA Кропивницький в студії ми говорили із директоркою Кіровоградського обласного краєзнавчого музею Іриною Смаглюк про діяльність краєзнавчого музею, заходи та його роботу в умовах карантину і в умовах карантину вихідного дня. В ефірі була програма «Радіо День», в студії працював Кирило Поліщук. На все добре. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».